Привіт усім, і сьогодні я знімаю для вас новий відео про трансферні чутки та трансферні переходи літа 23-го року. Я зараз знімаю для вас відео кожен день, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Починаємо. Матеуш Нуньєш дуже в ньому зацікавлений Ліверпуль та хоче його підписати. Зараз Ліверпуль вже підписав Алексіса Макалістера із Брайтона. Це офіційна інформація, та трансфер заплатили 50 мільйонів євро. Карім Бензема перейшов до Аль-Ітіхад. Це теж офіційна інформація. Контракт розрахований на 2 роки. За 2 сезони Бензема заробить 200 мільйонів євро в Аль-Ітіхаді. Нагадаю, це чемпіон Саудовської Аравії. Мануел Ігарті майже вже перейшов до Пари Сен-Жермен. Контракт розрахований до 28-го року. Цю інформацію вже повідомив Фабріціо Романо. Сума трансферу становить 60 мільйонів євро. Ще одна офіційна інформація – це те, що Марко Асенсіо – гравець Пари Сен-Жермен. Контракт до 27-го року, зарплата 10 мільйонів євро за один сезон Асенсіо в паризькому клубі. Луїс Енріке – один із головних тренерів для Пари Сен-Жермен. Один з кандидатів на пост головного тренера після того, як Париж звільнить Крістофа Галтьє. Вже є така інформація. Роберто Манчіні – один із головних кандидатів на пост головного тренера Наполі. З ним вже контактував головний президент Наполі Антоніо Де Лорентес. Я вважаю, Манчіні – це дуже топовий варіант для Наполі. А я не розумію, чому пішов з Палеті. Гаррі Кейн та Кай Хаверт залишаються двома пріоритетними варіантами для Реалу на трансферне вікно цього літа. Або хочуть підписати, Челсі хоче за Хаверта 60 мільйонів. Начо Фернандес може вже перейти до Інтер. Інтер пропонує контракт Начо на 3 роки та місце в основному складі після того, як із клубу на правах вільного агента піде Мілан Шкріняр. Дуже топовий варіант для Начо Фернандеса. Йдемо далі. Постекоглу, головний тренер Тоттенхема. Це теж офіційна інформація і повідомляється, що при новому тренері Тоттенхема буде чистка состава. Із клубу піде Перішіч, Дайер, Санчес та інші гравці Тоттенхема. Монако звільнив Клемена, свого головного тренера минулого сезону. Клуб зайняв 6-те місце і не потрапив до Єврокубків. Вже повідомляється, що один з кандидатів на посаду головного тренера Монегасків – це Джесі Марш. Златан Ібрагімович, що офіційно завершив кар'єру. Хочу поблагодарити цю легенду і сказати велике дякую одному з королів футболу. Це справжня легенда та культ для зараз світового футболу. Дякую тобі, Златан. Мейсон Маунт вже дуже близький до трансферу Манчестер Юнайтед. Юнайтед готовий заплатити Челсі 50 мільйонів фунтів. Так, в принципі, і хотів лондонський клуб отримати за свого півзахисника. Руся Дортмунд на правах вільного агента підписала алжирського захисника, екс-гравця гладбуської Борусії Банцебайні. Контракти з 28-річним гравцем розраховані на 4 роки. Ювентус та Мілан цікавиться кращим бомбардиром Монпельє Вахі. У нього 19 голів в французькій Лігі 1. Це справжній брилліант зараз для Франції. До речі, я взяв його в команду сезону Ліги 1. Ромелу Лукаку може покинути Челсі та перейти вже на постійній основі бути гравцем Інтера. Про це він вже повідомив руководству Інтера та Маурісіо Почеттіно. Цікаво, покине все ж таки Лукаку Челсі або залишиться в лондонському клубі. Альфонсо Девіс та Реал вже контактували між собою та мюнхенською Баварією. Реал досі зацікавлений в трансфері канадського лівого захисника. Мюнхенський клуб не проти те, щоб продати свого Альфонсо Девіса. На цьому я завершу. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підпишіться на мій телеграм-канал. Там результати матчів, анонси, трансфери та дуже-дуже багато всього цікавої футбольної інформації. Слава Україні, на все добре, побачимось в наступних відео.